Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передає Україні 30 автомобілів для транспортування вакцин для всіх регіонів країни. Першу партію із 10 автомобілів передали під час свого офіційного візиту виконавча директорка ЮНІСЕФ Кетрін Рассел. Надані автомобілі оснащені спеціальним холодильним обладнанням. Також Україна починає отримувати вакцини, закуплені ЮНІСЕФ за кошти донорів Агентства США з міжнародного розвитку USAID та уряду Японії. Вакцини від поліомієліту, дифтерії та правця, кору, краснухи, паротиту та від сказу Україна отримає як гуманітарну допомогу. Загалом більше 1,5 мільйонів доз. ЮНІСЕФ разом із партнерами продовжують підтримувати Україну у реагуванні на надзвичайну гуманітарну ситуацію, створену війною.